Ставки на території парку Перемоги були побудовані у 60-х роках. У сучасному вигляді після проведеної реконструкції ставки функціонують з 2006 року, тобто майже 20 років. Це гідротехнічний комплекс із 4 ставків, що включає в себе систему фонтанів, яка дуже популярна серед одеситів та гостей міста. Окрім естетичної складової, вони виконують функцію змішування поверхні водного дзеркала. Це необхідно для попередження застою води. Після консервації системи оборотного водопостачання у зимовий період насосне обладнання ставків вийшло із ладу. Це спричинило певні застійні процеси, які мали наслідок у вигляді зміни кольору води, мутності та періодичної появи неприємного запаху. Протягом 3 останніх місяців комунальне підприємство «Сервісний центр» здійснювало ремонт технологічного обладнання з періодичним запуском у тестовому режимі. Всі ці заходи дали можливість стримати подальше погіршення стану води. Станом на сьогодні поновлено штатний режим роботи як насосного обладнання, так і фонтанів та поживлення води ставків. Нормалізацію технічного стану води у ставках прогнозуємо вже всередині травня. Додатково опрацьовуємо питання проведення комплексного технічного обслуговування ставків і заходами по його очищенню. Плануємо провести ці роботи наприкінці весняно-літнього періоду.